Доброго дня! Сьогодні хочу записати відео, як працювати з платформою Padlet. Отже, для цього вам потрібно перейти за посиланням, яке є ось тут. Так? Padlet.com. І створити свій обліковий запис. Якщо ви маєте обліковий запис Google, то для цього нічого особливого не потрібно. Просто реєструєтеся за допомогою облікового запису Google. Повернемося. І маючи свій обліковий запис, можемо створювати ось такі візуальні дошки. У мене тут вже є декілька дошок. Зараз хочу показати вам, як це робити. Отже, тут є такий невеличкий значок плюс «Зробити Padlet». Натискаєте на цей значок «Зробити Padlet», і у вас відкривається віконечко, стіна, і у вас є декілька варіантів, яких можна створити Padlet. Отже, варіант «Стіна», варіант «Полотно», «Трансляція», «Сітка», «Полиця», «Back Channel» – це щось подібне до комунікативних чатів, які можна використовувати з учнями. Також Map і Timeline. Останнім часом я користуюся таким падлетом, як полиця. Тут ми можемо, ось, наприклад, вибрати. Так? І можемо тут створювати різні полички. Ось, наприклад, тема «Атлантичний океан», зберегти, так? І сюди ми можемо створювати додаткові посилання, так? Ось, наприклад, географічне положення, так? Географічне положення. І сюди ми можемо прикріпити, наприклад, посилання або знайти щось в Гуглі. Ось. Так можемо знайти різні відео, різні фотографії, так? Шукаємо те, що нам потрібно. Imagines, videos, так? Презентація. Ось є океани, там моря, так? І гіфки. Вибирайте те, що вам потрібно. Наприклад, нам потрібно відео, так? Атлантичний океан. Ось виберемо це відео з Ютубу, так? І воно в нас автоматично з'явиться. Тоді натискаємо кнопку «Збережено», і у нас з'являється перше відео, яке називається «Географічне положення», так? Обираємо відео, яке буде відповідати темі, і продовжуємо далі. Якщо нам потрібно якісь фотографії, працюємо в тому ж плані. Їх можна завантажити із свого гаджета, з комп'ютера. В даний момент я працюю з смартфона, а інтерфейс на комп'ютері дуже подібний. Ось. Можна створити, так? Також мені подобається ще, ось я покажу на прикладі, який в мене вийшов, так? Наприклад, Padlet, так? Який ми створювали з учнями. Тихий океан, вже готовий, так? І тут прогортуємо графічне положення, так? Тихий океан, різні інтерактивні вправи, далі тема рельєф дна океану, тектонічна будова, теж використали всі тематичні відео і вправи, цікаві статті, океанічні течії, клімат, тобто сюди ми можемо навантажити все, що нам потрібно.
Щодо цікавого палету, який можна створити, також дуже подобається наука географії, ось ця MAP, цей підвид палету, який називається MAP, карта. Ось ми можемо, ось тут є Google карта, і, наприклад, якщо нам потрібно, ми вивчаємо Атлантичний океан, так, ми собі можемо обрати Атлантичний океан, і тут у нас є плюсик, так, ми набираємо, і у нас має з'явитися location. Так. Location. Наприклад. Наприклад, Карибське. Карибське море. Так. Ось воно у нас ось тут є. Показано, так, Карибське море, і сюди ми можемо додати посилання, якщо у нас вже є готове, або знайти, наприклад, відео «Карибське море». Шукаємо те відео, яке нам підходить. Ну, наприклад, нам підходить ось це відео, вибирає приблизно до теми. Треба його перевіряти. Ось, наприклад, воно нам підходить. Наприклад, воно нам підходить, ми натискаємо «Зберегти», так? І у нас вже є так, позначка «Карибське море», так, і відео до нього. Ну, я це робила для прикладу. Тут відео може не відповідати, так? То я просто показала, як це робити. І так можна, наприклад, всі географічні об'єкти Атлантичного океану знаходити і знаходити відповідну інформацію про них. Це можуть робити учні, і це може бути додаткове завдання для них. Тому досить цікава вправа на самостійне вивчення і на освоєння різних інтернет-ресурсів у навчанні. Отже, щодо таких падлетів. Так, ось ми створювали вже подібний падлет з картою. Подібний падлет з картою щодо Атлантичного океану. Ось, наприклад, Атлантичний океан. Тут північно-атлантичний хребет позначений. Так, далі, наприклад, натискаємо серединно-атлантичний хребет. Наступне Карибське море, так, ну ми не обрали. Отже, Мексиканська затока, так, і фотографія, і стаття про Мексиканську затоку. Досить цікаво, і ми можемо приєднатися до чиєгось падлета, просканувавши QR-код. Отже, цікавий ресурс, надіюся, ви ним скористаєтеся. Особливо нам з дітьми дуже подобається. І дуже цікаво. Отже, цей додаток ви можете завантажити собі на смартфон, а також користуватися через інтернет-ресурси, через свій комп'ютер. Дякую за увагу. Думаю, це відео буде вам корисне.